Друзі, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 15 березня. Прокинувся, почав дивитися блогерів з Європи. Перед цим спостерігав за діяльністю своєї дружини, яка вчора пізно вночі була ЕТР. І вона, я так розумію, почала обурюватися якимсь, по-перше, що інформація приховується від населення, і, по-друге, що не робляться ніякі дієві кроки в Україні. Ну, я завжди вважав, що, по-перше, розумні люди вчаться на помилках інших. Я не думаю, що українці набагато розумніші італійців. І на тому, що сталося в Італії, де було хі-хі-ха-ха до останнього моменту, а зараз вас, коли ви їдете в магазин за продуктами, вам треба мати роздрукований і підписаний вами особисто аркуш паперу, де вказана мета, чому ви вийшли з дому. Коли ви приїдете під супермаркет, ви станете в чергу під наглядом поліції і будете стояти не менше 1 метра до наступної людини, і вас запустять тоді, коли відповідна кількість людей вийде з супермаркету. Тоді вас, як партію декількох людей, запустять. В супермаркеті скотчем на підлозі наклеєно, де вам можна йти. Ви постійно повинні бути, щоб вас бачили. І постійно тримати дистанцію з іншими людьми. Італійці дійшли до цього, тому що в Італії вже немає лікарень, куди покласти людей, щоб врятувати їм життя. Чому? Тому що коли цей так званий грип, як деякі люди вважають, о, це просто більш важка форма грипу, ну нічого страшного. Слухайте, а що ви взагалі? Люди там раком хворіють, а люди там в ДТП на дорогах гинуть. Ну і тут така, що ви паніку розводите? Оце відношення, що ви паніку розводите, воно, знаєте, звідкиля йде? Я згадую 15-й рік, коли я приїхав в Україну, після 18-річної відсутності. До цього я працював не тільки в сфері приватного бізнесу, який якби не має нічого загального з чимось дуже небезпечним. Я також працював в сфері більш крупного американського бізнесу, де є небезпека. Наприклад, коли ти розвозиш нафтопродукти, є небезпека. Це зрозуміло, я думаю, всім. Да? Коли ти краном тобі вантажать щось на твій причеп, на твій трак, є небезпека. Коли я привозив спеціальний червоний дізель на шахти, ну шахти тут закрити вже майже нема, бо вони дуже небезпечні. Більшість шахт в Штатах є відкритими, тобто у вигляді кар'єрів. Там є багато небезпеки, там їздять величезні кар'єрні самосвали, де колесо висотою в 2 зрости людини. Там треба виконувати процедури безпеки. І я до цих процедур безпеки звик. Я вже звик, що якщо ти десь знаходишся там, де є небезпека, то капіталізм у вигляді страхової компанії, а також уряду, який теж веде свої, якби, ресерч, да, свою вивчення того, що відбувається, і свою статистику, і капіталістичний уряд, він зацікавлений в здоров'ї громадян. Бо здорові громадяни, чим їх більше, тим менше навантаження на платників податків, на тих, хто генерує прибуток в суспільстві. І я вже звик, що повинні бути черевики спеціальні, в яких носки зроблені або з металу, або з композиту, що якщо на цей черевик щось впаде, то вам, ну, не розплющить пальці ніг, що дуже страшна травма, яка виводить людину
зладу на досить довгий період часу. Я вже звик, що на тобі повинно бути щось одягнуто, щоб тебе було легко побачити здалека. А не просто от вдягнули ці жилетики, що просто, от, ну просто от така уніформа. Ні. Це для того, щоб вас людина оком своїм піймала, оператор якоїсь техніки, який в цей момент може щось буде там провозити або проводити, і щоб вас не зачепило, щоб він побачив небезпеку. Шолом, окуляри. Бо страхові компанії не хочуть платити за вашу дурість, за те, що вам все одно на ваше здоров'я. І от 18 років цього, уявіть собі, я потрапляю в Україну, я вийшов на акцію протесту, знаходився там, як кажуть, і день, і ніч, вона була цілодобова ця акція. І в якийсь момент влада вирішила нас посунути трошки, чи що вони там, всі ці маневри, і на Майдані якусь виставку вирішили зробити, ескізів майбутнього якогось пам'ятника, не то Героям Небесної Сотні, не то ще щось таке, ну як завжди, пафосне, патріотичне і нікому, в принципі, не потрібне. Я не побоюся сказати, нікому не потрібне, тому що в цій країні людей не привчили навіть пам'ятати своїх героїв і віддавати їм шану не словами, свічечками і бла-бла-бла, і помолимося, а справами. Справами ніхто героїв в Україні не пам'ятає. І от стою я, і приїхали молодики з якимись трубами, з якимись там joint, тобто цими колінами, якими ці труби збирають, і оце вони роблять такі, як легкі конструкції, ліса. І я дивлюся, як вони працюють. Ані поясу безпеки, ані харнесу. Харнес це повністю вдягається, як альпіністське спорядження. По законам Сполучених Штатів Америки є така державна організація під назвою ОША, яка відповідає за безпеку здоров'я американських громадян на будь-якій роботі. І на будь-якій роботі будь-який роботодавець повинен виконувати ці правила. Наприклад, не можна піднімати нічого важче 35 паундів, тобто це скільки, 17,5 кілограм чи скільки. Якщо це важче, ніж 17 там, чи 20 кілограм, людина повинна використовувати для цього якийсь механізм, а не піднімати це вручну. Такий закон. Заборонено піднімати щось важче. Мій брат, який в Україні працював на будівництвах, зараз він працює, здається, грузчиком, про це не чув і був дуже здивований, коли йому сказав, що так, існує такий закон, який забороняє піднімати важче. Чому? Тому що від цього сенсу ніякого, від цього лише капіталісту, буржую, може додаткова якась навіть вигода, але людина при цьому втрачає своє здоров'я, потім болі в спині, страшенні проблеми, грижі, позвоночні грижі, все, що завгодно. І ця людина вже державі, суспільстві цієї людини вже не користь, а обуза. І, до речі, того ж буржую капіталісту теж погано. Просто таким чином держава зупиняє їх від того, щоб вони через себе просіювали людей і робили здорових людей хворих. Зрозуміло, так? Да? Бо такий вже зовсім буржуй, буржуїн, да? Ну, ті, що мальчиша, ті бальчиша мучили, да? То ті буржуїни, вони наймуть людину, використають її, людина становиться вже нездатна працювати, звільнять, наймуть нову. Тому саме для того регулятором тут є держава. І я подивився на цих хлопців, як вони лазять там по цим лісам в кросовках звичайних. Тобто про якісь черевики, де захищені у вас пальці ніг, навіть речі нема. Розумієте, це 15-й рік, це вже 15 років 21-го сторіччя. Я оце все дивився. Який робив висновки, як ви думаєте? Я робив висновки того, що людське життя і людське здоров'я в Україні не цінується абсолютно ніким. Не perpetrators, тобто тими, хто порушує ці правила, нехай вони поки що не писані, може, в Україні, так і потенціальними жертвами. Потенціальні жертви, вони не розуміють, що це все одно, що взяти, вибачте, піймати під час Другої світової війни якогось аборігена, обв'язати його гранатами, який взагалі нічого не розуміє. Розумієте, з якоїсь там полінезійської там
Тобто французької полінезії, десь піймати на комусь острові, де вони в набідерних пов'язках із цими списами з бамбуку ходили все життя, ніколи не бачили там годинника, розумієте, літака чи ще щось. І отаку людину взяти звідти, забрати, обв'язати гранатами і сказати, ну туди йди, воно, бачиш, таки їдуть на гусеницях з пушками танки, от туди йди і ляж під один з них. Розумієте? Це те ж саме для мене. Ну, хтось там почне зараз пнути груди, ображатися. Ну, гординя ж наша українська, як же? Ми ж таки розумні. Ну, то херня, що ми живемо сама ніжча країна в Європі. А це показник, до речі, нашого розуму. Ну, ми ж, ви що? На кого ти там вообще? Ти хто такий? Правильно? І оці понти галімі, які присутні, ну, насамперед росіянам. Бо росіяни, в них постійно понтовство. Їм постійно треба комусь щось доказати. Якщо ви цього не розумієте, як це бачать люди на Заході, то я, як людина з західною ментальністю, я вам кажу, росіян величезна психологічна хвороба тут в голові. Їм постійно треба доказати, що вони не найгірші, що вони там не другі, не треті. І постійно, і навіть, щоб доказати це, вони своїх будуть бити і вбивати, аби їх там, ну, бій своїх, щоб чужі боялись. Це настільки пояснює російську цю ментальність дебільну. Бо це ментальність, ну, мавп, дикунів, дебілів, які, так, здатні вбити мільйони власних громадян, мільйони громадян інших країн, аби щось доказати. На Заході це так не працює, на Заході це вважається дикунством. І от я в Україні бачу ці отголоски, якщо це можна назвати, ну, по справі коронавірусу, що Росія, що Україна, ну, як два близнюки. Понти, пафос. Прочитав в Фейсбуці, хтось написав, ми вийшли за патріотизм, проти там змови з Росією. Да? Там відбувається зараз у вас там непорозуміння з партією «Слуги народу», да? З цими мінськими так званими домовленостями. Ну, все цей бред, він продовжується, ще закладений Порошенками, Медведчуками, все ці компашки. Він... ну, це мертвонароджене дитя у вигляді мінських договорняків, воно продовжується сьогодні. І сьогодні, ну, я розумію, люди обурюються, якась рада там створюється, тобто визнаються вони як якісь політичні суб'єкти вже ці ДНР, ЛНР, чи як вони там саме назвалися. Я це розумію. Но коли у вас небезпека пандемії, коли у вас абсолютно брехлива інформація в засобах масової інформації, коли у вас провідні так звані політики не знають навіть, де і хто похоронений, мерше від коронавірусу. Це настільки у вас по сьогодні більшовицьке мовчання. І мені цікаво, як людина може написати, що от ми всі пішли на Майдан, нас було там 5 тисяч, ну щось там бла-бла-бла, ля-ля-ля, які ми непохитні, які ми там борцуни. А коронавірус, а не переживайте за нього, ми там наверху, типа з Богом договорилися. Читаєш це і просто випадаєш в осадок. Нащо нам ті черевики, каски, харнеси, да, захист якийсь? Зачем? У нас же життя людини, як життя курки, нічого не варто. На Майдані вбили. Свічечки поплачемо, герої. Де вбивці? Де шибениці на Майдані? Щоб ті, кого вішують, дивилися на обличчя тих, кого вони вбили. Стріляли в них, голови відрізали на тому Майдані. Що там на тому Майдані творилося? Це ж просто жах 21-го сторіччя в європейській країні. Іловайське, Дебальцево. Там і справді кухарки вже казали, виводьте хлопців, бо втратите і хлопців, і землю, так тільки землю втратите. Кухарки вже казали, там не треба було бути військовим спеціалістом. Де воно що? А наша нам? Це ж не я. В мене все нормально, да? Я зараз у новареників наліпить дружина, да? По тьолочкам пройдусь, кави поп'ю. Он щось замутив, вимутив, тємку якусь. Є чим машинку заправити. На що воно мені треба? Ну так, да, я підтримую, я патріот, і взагалі три пальці отак от складу і покажу, я справжній бендеровець і все таке. Правда? Ну так чи ні?
І звідки у вас це, я не можу розуміти. За даними Фактбук Центрального розвідувального управління, 79% населення українці генетичні в Україні. Ніяк не навчаться українську мову розмовляти. Це не дебілізм, скажіть? Ну це ознака розуму чи що? І все, що завгодно почуєш. От того тіпа з Богом договорилися, да? А так, зручно, а там скільки на фронті наших хлопців російською мовою. Ви при чому тут? Ви що, на фронті? Ваш фронт тут, в Києві, в Харкові, в Одесі. Тут ваш фронт. Коли ви заходите в магазин, коли ви кудись заходите і починаєте спілкуватися красивою, мелодійною українською мовою, це ваші кулі ворога. Вже якась лошадіна ця морда з Росії, виступаючи на трибуні, не може вас вести в кількість людей, яких вони, як російськомовних, захищають. І я бачу багато людей, які абсолютно розмовляли російською мовою, навіть з війною чи військовою справою не мають ніяк, нічого загального. Я бачу, як ці люди перейшли в соціальних мережах, в спілкуванні на українську. Бо це і є ваш фронт боротьби. Я не знаю, це пояснювати треба. Чомусь там, не знаю, американцям це зрозуміло. У нас тут в Аризоні, якщо хто не знає, в Фініксі, людей з Мексики більше, ніж людей, ну, білої раси. Латінос у нас більше. Ну, у нас повальна англійська мова. Навіть серед латінос. І ті, хто з латінос не розмовляють англійську мову, одразу їх видно, що вони нещодавно прибули. І ці питання треба ну, обговорювати, там, обсмоктувати, щось там, якісь теорії, та так зручно, та не в мові справа. В мові величезна справа. В мові величезна справа. Так от, повертаючись до коронавірусу, я дивлюсь на це все. Один блогер в Нью-Джерсі, ну я їду, все, я сина везу, там спортивна секція, да, ну я його вожу, щоб він там здоров'ям займався. Це коли, ну, пандемія в країні і всьому світу. Ну, да, машин менше стало, да, ну, інструктор вирішив заняття в цей раз проводити на вулиці, не в приміщенні. Так дивишся, думаєш, чи ти дебіл, чи ти якийсь там червоноармієць, який вже звик, що треба йти і вмирати за якусь там, я не знаю, світло майбутнє, чи що там ті комуністи розказували. Чому б я своєрідну дитину повіз зараз якусь спортивну секцію, коли не встановлена реальна кількість заражених людей, а вірус розповсюджується з шаленою швидкістю. Шалено. Такої ступені заразності це можна згадати лише якусь чуму в середньовіччя там, чи в роки Ренесансу в Європі, яка уносила мільйони життів. Ступінь заразності така висока. Нічого не зрозуміло, бо ми знаємо лише офіційну статистику. Це коли людина пішла і на неї знайшли тест, і цей тест показав позитивно, а тест може в декілька відсотках показати ще негативно. І людина далі пішла. І ще не розуміє, що живе вже останні дні. І от в Україні оце от відокремленість від цивілізованого світу, це я не можу зрозуміти. Я розумію, якщо ви там з кимось там тусуєтесь, там, ну коли ви від цивілізованого світу ментально так відокремлені, я це бачу по блогерам, які живуть в Штатах, в Італії. Дівчинка-блогер розказує, приймати це серйозно. Каже, багато блогерів і глядачів моїх з України, з Росії, там порівнюють з раковими захворюваннями, ще з якимись. Ну ви ж зрозумієте, така свідома. Вона каже, ви ж зрозумієте, що ну от, якщо ви будете спілкуватися з кимось, хто хворий раком, то він вас не заразить. А коли ви будете спілкуватися з кимось, хто хворий коронавірусом, то він заразить вас, ви прийдете додому і позаражаєте всіх своїх близьких. Така свідома, да? От. І потім вона починає розказувати, боже, я 6 днів сижу вдома в Італії, це в якомусь місці, де саме сильна ступінь, ну, зараженості населення.
Боже, оце сидиш вдома, сходиш з ума. Я так слухаю і думаю, слухай, люди в підвалах від бомб ховалися. Вибачте, жерти було точно нема чого. Тебе, ти сидиш, тебе лапша там якась, вермішель італійська, холодильник повний. 6 днів посиділи, нарешті вирішила в магазин поїхати. Тримала там цю дистанцію, розказала там про цей скотч, про цих поліцейських, все. Ну, в магазині піймала гаву, бо тьолочка якась на телефоні, на інстаграмі щось, мабуть, там написали, треба було негайно подивитися, і підійшла ближче до людини. І одразу 2 охоронника зробили зауваження. І вона, боже, ну прям як гестапо, типу там. Так дивися на людину, думаєш, чи ти дібілка, ти ж тільки що людям пояснювала, що треба бути свідомим, що треба розуміти небезпеку. Чи, я не можу зрозуміти, люди настільки раби, що їм треба, щоб їм хтось сказав. От дозвольте мені просто сказати з моєї ситуації. За 3 години до того, як я нарешті отримав офіційне повідомлення на мій телефон з дистрикту школ місцевих, я вже прийняв рішення, що наша дитина в школу не йде. І мені все одно, що вони там будуть казати, мені все одно. Я оцінив ситуацію, я не панікер, я не боягуз. Ну я розумію, що таке реальний ризик і що таке неоправданий ризик. І я сказав, дитина в школу не піде. Поки я не вирішу, що вона піде. Через 3 години відреагував уряд. Через 3 години Litchfield Elementary Schools District нарешті прислав мені голосове пояснення, що школи відміняються до наступної заяви. Навіть дату не вказали. Тобто відміняються поки що indefinitely. Потім, 2 дні пізніше, там вчора ввечері, я отримав нарешті імейл, де все це сказано також. В офіційному порядку. Ну мені, зверніть увагу, мені не треба був для цього уряд, щоб зробити те, що треба зробити. Оці дівчинки, яка пішла в супермаркет, не повинні були 2 охоронника робити їй зауваження, якщо вона така свідома. Вона повинна була розлупити свої очі, 6 днів її на вулиці не було. Вона вийшла, одну людину там побачила тільки в тій Італії. Розлупити свої очі і тримати дистанцію до людини. А не втикати, розслаблятися і «Ой, Бозі, як погано, з ума схожу, дома сижу». Той сина повіз в спортивну секцію. Бо ще не вдарило. А коли вдарить? Коли сина, вибач, не дай Боже, на кладовище повезеш? Тоді допре до совковського розуму та їх дітей. Ось чому проблема. Бо та дівчинка, вона, ну вибачте, не знаю, 18 років, 20 років. Но в неї тут те, що совки її вклали. Батьки, насамперед. Вклали її туди. Абсолютне нерозуміння ситуація. Розуміння, коли вже сидить в машині і плаче. Плаче, да, ми хі-хі, ха-ха, зараз же нам не до сміху. Зараз воно вже павільйони, з павільйонів роблять якісь шпиталі. Бо нема лікарень, нема ліжок в Італії, все. В Італії нема ліжок, де людей підтримати треба апаратом штучного дихання, щоб вони не померли. Бо організм не здатні дихати самостійно. Недостатньо кисню йде. Прослойку образував коронавірус. Я дивлюсь на це українське все. І це нація, яка втратила з офіційними даними, підтвердженими даними, не менше 6 мільйонів під час Голодомору. 6 мільйонів. Євреї втратили 6 мільйонів трішечки пізніше. На декілька років пізніше. За ці 6 мільйонів німці, всі інші, по сьогодні розплачуються. По сьогодні весь світ розплачується за ці 6 мільйонів. А що з українцями? Що з вами? Крутиться вам теж, ні? Взяли в жертву, віддали цих дітей українських. Найкращих представників української нації. Скільки в них не народилося дітей? В тих, хто там залишився на круто. Онуків. Скільки ви будете
Самим дорогим, що у вас є, ні, не чорноземом, який повинні приїхати американці, напхати в чемодан і вивезти в Америку. Папуасам розказали, папуаси бігаються, повторюють, щодня там на кожному кроці. Скільки ви саме дорогий ресурс будете віддавати своїх співвітчизників? Коли я сидів зі своїми друзями-американцями Фініксу, і ми дивилися фільм про Майдан, американці декілька разів під час прогляду зверталися до мене і казали, як вони можуть це робити до своїх співвітчизників, як це можливо. Вони не розуміють, американці не розуміють. Американці розуміють зробити це до чужих. До чужих. Або це ісламські екстремісти, або це якісь там, я не знаю, зомбі прийшли, да, або марсіані. Оце вони можуть зрозуміти. Но робити те, що на Майдані робила міліція і так звані тітушки до своїх власних співгромадян, у американців тут мозок відключається. Вони не можуть розуміти, як це можна робити таке. 21-му сторіччі. Коли одна з, на мій погляд, найпрогресивніших, найосвіченіших людей в Україні, Девіса Кавралідзе, юрист, якщо я не помиляюсь, політик, юрист, пише, давайте знімемо кримінальну відповідальність за те, з тих, хто дасть по морді панікерам. Шановний Девід, я вам скажу по-російськи, може вам це більш зрозуміло, ніж українським. Коронавірус – це такий кейс, де краще перебздіть, чим недобздіть. Чому? Тому що на кону життя українців. Ви цінуєте життя українців? Я думаю, що вас в Грузії навчили цінувати життя людей, бо в Грузії, я не знаю, населення Грузії – це як населення Києва та Харкова разом взяті, та й все, мабуть. І ви знаєте, ну, вас вчили цьому, цінності людського життя. Чи ви в Україні за ці роки вже звикли до нових цінностей, так званих, до нових моральних стандартів, де життя українця – це як якісь, я не знаю, шльопанці, викинув, новий взяв. Це так сталося? Чи що сталося? Я не можу зрозуміти, щоб від такої людини, як ви, побачити такий пост. Всі ці політики, всі ці... я подивився, моя жінка, ну, вона якби крутилася в набагато вищих сферах, скажімо так. І в неї багато знайомих і друзів по 112 каналу, які туди потрапляли, щось там розказували, тому вони її знають. І вона, коли вчора щось там робила... Етер з приводу, ну, обурювалось просто відношенням. Відношенням до серйозної загрози. До серйозної загрози. Хтось там починає писати на Фейсбуці, та коронавірус ніщо в порівнянні з мінськими домовленостями. Мінські домовленості – це погано. Ну, на що ви робите протистояння фальшиве? На що ви робите цей псевдоаргумент? Коронавірус не менше небезпечний, ніж Мінські домовленості. Я думаю, так буде більш правильно, більш логічно і по совісті. Відсутність інфраструктури транспортної в Україні теж дуже небезпечна. Вона уносить життя. Дорожньо-транспортні випадки в Україні уносять життя 100 тисяч українців на рік. Нетверезий стан за кермом, погана інфраструктура, відсутність нормальної автомобільної обов'язкової щорічної інспекції – все це приводить до цього. Скільки світлих людей загинуло в автокатастрофах, відомих людей? А уявіть, що відбувається на рівні звичайних пересічних мешканців. Ну це не значить, що автокатастрофи треба протиставити мінським домовленостям, війні з Росією або коронавірусу. Звідки у вас оце бажання самим собі збрехати? Чого ви собі брешете постійно? Вам краще від цього жити? Ні. Я можу дуже логічно і швидко доказати, що вам від цього жити гірше, ніж всім іншим націям, народам Європи. Чого ви постійно собі брешете? Чому ви собі розказуєте, з пафосом оцим російським, це російський пафос,
Ех, дубіношка ухнім, це називається. З цим пафосом. Ми, та нам що нам ті віруси, ми такі герої, ми 5000 пішли там одне одному в потилицю дмухали на Майдані. І ми там зверху договорилися з Богом. Все у вас на договорняках. З Богом ви договорилися. Що ж ви такі ніщі? Що ж у вас 20 мільйонів людей втекло за кордон? В пошуках заробітку якогось хоча б. Що ж у вас таке цинічне плювання вам обличчя від державних службовців, які повинні... Джо Байден нещодавно прийшов, здається, на автомобільний завод в Америці, бо зараз предвиборча кампанія. Демократи готують єдиного кандидата проти Трампа. І він зачепився там в розмові з одним з робітників. І той сказав, я не буду тебе підтримувати, і це почули всі, бо камери були включені, телефони. Я не буду тебе підтримувати, бо ти хочеш забрати в мене те, що мені дала друга поправка до Конституції. Мою зброю, мій самозахист. У випадку, коли держава не зможе мене захистити. І він почав, та я не те, да ти не те, да все таке. І наприкінці він там щось його там ще матом щось пройшовся по ньому і ще щось сказав, я на тебе не працюю. Віце-президент Сполучених Штатів Америки, колишній, да? Зараз кандидат в президенти, каже, політик, який живе за гроші платників податків, каже робітнику простому, що він на нього не працює. То зараз у Байдена сраку жарять дуже добре по всім каналам, навіть демократично, за такі слова. Ну що відбувається у вас? Цей цинізм, який ну, у нормально, психічно нормальної людини, окрім обурення і бажання схопити за горлянку і здушити її так, щоб це падло вже захлинулося власною кров'ю, вибачте за такі кровожерливі слова, це у людей з нормальною психологією. Бо якщо у вас такого не виникає, у вас вже щось не те з психологією. Ну, замість цього будуть якісь слова, якісь протести незрозумілі, якісь ці постійні марші. Будете виходити з цими прапорами. Красиві слова всі будуть казати. Хтось там буде заявляти, що з 3 квітня олігархічному правлінню Гаплик. Вже 2 роки пройшло, як олігархічному правлінню Гаплик. І я дивлюсь на позиції Медведчука та його людей в Україні. Вони ще потужніші, ніж при продажному Порошенко. Брехливому, продажному, жадобному Порошенко. Вони зараз ще й краще. Бо вся ця тема, що Росія є стратегічним партнером, я так розумію, просувається все далі і далі. Хоча Євросоюз спеціально для України в 17-му чи якому році зробив все, щоб Європа замінила Україні головного стратегічного торговельного партнера, яким до цього була Росія. Ну, нащо нам? Нащо нам ці мільярди, які платники податків Європи та Америки закинули в Україну? Для того, щоб підтримати економіку, яка впала після агресії Росії, коли майже стагнація відбулася. Нащо? Ми придумуємо щось нове, ми собі розкажемо якусь чергову баєчку і будемо йти якимсь незрозумілим шляхом, який, ну, самим навіть не зрозуміли, вже не кажучи про якихось цивілізованих людей або дикунів зі Сходу. Коли я це чую від жінки, яка підбігає до мене на Майдані і каже, а чого це ти тут протестуєш? Я їй кажу, а я тут протестую проти нового закону про військовий стан, де з радянського закону зробили ще гірший, де у вас прийдуть і прикриваючись війною, все заберуть матеріально, що у вас є. Щоб це повернути, треба дочекатися, коли вони знімуть цей стан і звернутися в суд. Вони навіть автоматично вам це не повертають. І також там прописана пожиттєва фактично узурпація влади. Бо там прописано, що поки існує загроза агресії, уряд змінювати або якісь посади змінювати, переобирати не можна. І я знаю, як військовий спеціаліст, що так не робиться. Що робиться не так.
що навпаки, треба кадри дуже швидко змінювати, якщо ти хочеш добитися результату, якщо ті кадри цього добитися не можуть. Це окей, щоб кадри совувалися дуже швидко під час emergency. І так відбувається у всіх нормальних країнах. І вона мене питає, ця жінка, а вона була з комітету солдатських матерів. Який почесний комітет, яка почесна, ну, посада, да, чи позиція цієї жінки. І ця жіночка з тих, які ще в 88-му році на радянському телебаченні, мабуть, казали, в Совєтському Союзі секса нет, оця жіночка мені питає, а хто ти такий? Хто ти такий? Що ти за такий пініс бугра, да? Бо це ж треба бути якимсь пінісом з бугра, щоб, ну, заявити те, що або громадський вчинок мужності, да, якийсь зробити, да, вийти на протест і щось заявити, да, на всю країну, на весь світ. Це треба бути пінісом з бугра. Тобто чимсь проєктом, якого Ляшко чи хто постав бочечки і відправив туди. А нормальна людина так зробити не може. І я їй кажу, я військовий аналітик Сполучених Штатів Америки. І вона каже, ми, я кажу, ви хоч читали текст, новий, нову редакцію цього закону? І вона каже, я не читала, але у нас є військові політики. У нас є свої військові політики. Не військові аналітики, а військові політики в неї є. Це, ну, якийсь новий такий, я так поняв, ну, до цього я не зустрічав, він не чув це ніде. На ця людина, яку моя уява одразу побачила в набєдреної пов'язки з писом з бамбука. Вона почала мені верещати в обличчя, бризаючи слинею, що що я тут на Майдані роблю, бо в них є власні військові політики, і вони все прочитали, там все хорошо. А що я тут ситуацію розкачую? Човна розкачую? О. Це людина з комітету солдатських матерів, це мати, син котрої пішов на війну. І не знаю, чи повернувся, чи ні. Скоріше за все, ні. Це був 15-й рік, травень, і багато вже загинуло. За що загинув її син, якщо він загинув? Або за що він ризикував там своїм життям? Щоб вона продовжила набідрені пов'язки із списом цим бігати? Ну що я побачив вчора? Коли з Міністерства охорони здоров'я України якась дама, яка займає державну посаду, ревниво написала моїй дружині в коментах, а як у вас ховають в Америці? На те, що моя жінка обурювалась тим, що людину, яка загинула від коронавірусу, поховали до домовина, ці кладбищенські робочики не хотіли цього робити, як на них там наїжджала адміністрація і змушували їх це робити. Всі ці папуаські якісь справи взагалі незрозумілі. Коли тут відбувається кремація професіоналами. І коли я це побачив, що це людина з посади Міністерства охорони здоров'я, потім прийшла ця Клімпуш, як її там, на грузинську прізвище, яку потім цей Європарламент напускали, яка інтереси України на рівні Європи захищала, чи що вона там робила. І я побачив, що вони пишуть і що вони кажуть, ще додав до цього Саквареллідзе з його постом. І таку папуасію я побачив, що мені стало страшно. Коли мене питають, Рустам, а що зараз з організацією, там, да, УНА, таємна екзек'юта? Не ображайтесь. Но з папуасами? Ну я не можу з вами сучасний Абрамс танк навіть завести мотор. Не те, що там поїхати кудись, направити гармату і нарешті вдарити. Я не можу цього зробити. Я вас не можу цьому навчити. Багато чому навчилися, але я не можу навчити. Папуасів, які ходили, загравали це СБУ. І в них перло груди від гордощів. Боже, до мене СБУ підходить, звертається, співчутливо щось там питає про Конгрес, про УНА. Чим це все закінчилось? Маючи історію Степана Андрійовича Бандери,
Романа Шухевича. Це ваша історія. Це не папуасі якоїсь. Це не якась там французька полінезія, що це треба під тисячу підручники знайти. Це ваша власна історія. І ці НКВСники, це вже не мусори, бо мусори просто відпиздять, заб'ють до смерті. А це утонченні такі тварини, які відповідальні, їх організація. Не УНА, не Українська національна армія, не таємна екзек'юта, не Рустам Ташбаєв, не люди, які його соратники, а саме ця організація, яку ну просто назвали по-іншому, ну Служба безпеки України, а до цього була Комітет государственной безопасности СССР. Ця організація несе відповідальність за весь терор, за всю кров, за всі концтабори, за всіх закатованих, за всіх зраджених. І ви, маючи цю історію, ці знання, ви йдете і з ними якісь цьоменькі бубеньки в сраку їм заглядаєте. І щось розказуєте. Ви з ким? Там наверху з Богом договорилися, да? Що вам той коронавірус? Чи що вам те СБУ, НКВС, ФСБ? І чому зараз нічого не відбувається? Бо в папуасі, коли ваше плем'я вдягнули, до речі, опустилися до вашого рівня, якщо можна так сказати. Ну, по IQ, я думаю, що да. Надягнули на себе набедрені пов'язки, взяли списи в руки, щоб від вас не відрізнятися. Продажні тварини, які або працюють в СБУ, або підписали угоду з СБУ, із п'яти, щоб ви розуміли, із п'яти легіонерів двоє є зрадниками, двоє є, як то по-більшовицьки, провокаторами. Саме справжній agent provocateur, якого найняли поліцейські органи держави для того, щоб скомпроментувати, розвалити, засудити, використовуючи свою кишенькову легальну систему, якийсь політичний рух, який і справді несе їм загрозу. Не ніс би загрози, не було б цих справ, обшуків і всієї цієї маячні про якусь терористичну організацію, якийсь світлин гранатометів і навіть російських паспортів. Що завгодно туди принесуть, аби показати, якими погані вони хороші. І у вас на це розуму не вистачає. Ви зараз, це я звертаюся до легіонерів, бігаєте і не можете ніяк щось організувати. Ви організовуєте нові якісь групи. Не просто групи, а групи стратегічного планування. Ви мене дзвоните, я не піднімаю навіть трубку. Ви не знаєте чому? Бо я не папуас. І створювати якийсь новий генштаб, де буде прораховуватися кожний крок і вестися перепис кожного активіста, організацію, де з п'яти людей, три чесних, а два працює на НКВС, ну, вибачте, ну я не папуас, я цього робити не буду. І нічого їм не можна зробити, коли нічого в організації не робиться. І зараз відбувається саме це. В організації нічого не робиться. Почекаємо, що в країні зміниться. Почекаємо, коли попруть їх прокурори. Почекаємо, коли ті вже заспокояться. Коли СБУ десь в чомусь оновиться, якісь інші люди прийдуть. От тоді можна буде щось робити. А зараз робити нічого не можна. Ваш кожний крок пишеться. Все це робиться. Зробимо пару, коли в мене буде час і наснага. Я не буду скликати для цього якісь кімнати, групи, штаби стратегічного планування. Бо дуже важко планувати з людьми, які, окрім того, як зробити протокол комсомольського собрання, більш нічого в житті цьому не вміють. Це дуже важко, по-перше. По-друге, будь-яка контррозвідувальна операція, нічим менше людей знають її пункти, тим вона більш ефективніша. Це проста математика. В мене буде час, наснага, я сяду, все це прорахую. І цих двох з п'яти ми всіх проявимо дуже швидко. Ну, будь ласка, не робіть щось,
аби щось робити. Не піддавайтесь на це, що ось-ось, щось ми, нічого не робиться, ну, людей мало, давайте щось організовувати. Бо вас на це закликаю не я. Вас на це закликають в кожному, може не першому, но другому випадку, люди, які проти вас будуть писати протоколи і давати покази. За цей час вже можна було отут це все зрозуміти. Чи буде відбуватися конгрес, я також не знаю, тому що цього коронавірусу ніхто не очікував. А конгрес, судячи по тому, що відбувається в так званих правоохоронних органах України і тотальній відсутності реформи, я повірю в реформу лише тоді, коли буде повний звіт по Майдану, коли будуть заарештовані або оголошені міжнародний розшук вбивці Майдану, головні виконавці цих вбивць, головні стратегії, планувальники цих вбивць. Я повірю, що почалися реформи в правоохоронних органах України, коли буде повний прозорий звіт про загибель Сашка Білого, коли будуть заарештовані або подані в розшук люди винні за його смерть. Я повірю в початок реформ правоохоронної системи України, коли буде повний звіт по вбивству Олега Мущеля, коли будуть заарештовані, подані в розшук або покарані люди, які приймали участь в цьому вбивстві. Окрім одного офіцера СБУ, який після того, як він дізнався, кого ж насправді вони йшли брати на цій квартирі, подав відставку і закінчив свою службу в лавах СБУ. Це стосується і СБУ, і військової розвідки, яка, я впевнений, по проханню своїх російських колег, цього слова я не побоюсь і цього факту, це саме так і є, по проханню своїх російських колег фізично знищила одну з головних загроз російським та проросійським окупантам на сході України. І все це виставило як чергову якусь боротьбу за державність та безпеку українських громадян. От коли ми побачимо ці матеріали, пролунають прізвища, звання, побачимо, що ці люди подані в розшук, побачимо всі ці обличчя, тільки тоді я скажу, тепер почалася реформа, тепер може щось зміниться. А до цього моменту, шановні, хто ще не врубився і ходить на ці марші, з цими гаслами і пишається своїм бойовим минулим, шановні, я вам поясню, ви живете при Януковичу. Просто Янукович живе біля Москви. А нічого не, у вас не помінялося, все таке ж залишилося. Ну, вишиванки хто повдягав, брешуть, як брехали. Янукович був не такий, може, хитрий. Я так думаю. Просто душний був шапкократ. Та й сцикливий. Такі от в мене, на жаль, не хороші висновки. І повертаючись, бачите, мене трошки занесло і політикою, все, але воно все взаємопов'язано. Повертаючись до коронавірусу, ви пережили Голодомор, ви пережили багато моментів знищення. Ставитися до цього зверхньо, з якимсь пафосом, заміняючи науку і здоровий глузд якимись емоційними вибриками, типа, які ви круті, там, чи мачізм який, там, типа, мачо, що там, не знаю, відро горілки випити, залиште це росіянам. В них дуже багато громадян. І Росія звикла, що яке б лихо не прийшло, 20 мільйонів нема. А ви починаєте себе цінувати трошки? Не ведіться на всяку, я не знаю, не те, що пропаганду, а на псевдоаргументи, на псевдологіку. Залишайтеся в здоровому розумі. І ставте собі реальні задачі. Реальні задачі. Не заяви, що з 3 квітня правління олігархів закінчиться. Обіцянки такі, да, як там пан Тягнібок з паном Ільєнко зробили 2 роки тому. І щось, нічого не помінялося.
не загравання на патріотичних відчуттях українців, да, з приводу ОРДЛО і все, і для цього треба їх зібрати разом в той час, коли інформація невідома. Невідомо, скільки людей вже заражено в Україні. Казати мені, що Україна має якийсь бар'єр, чи якусь імунну систему іншу, чи ще щось, чи ризик дуже маленький, я в це не вірю. Бо я знаю, скільки людей поїхало на заробітки в Європу. І зараз, якщо до України це надійшло напряму з Китаю або з Бориспільського аеропорту, то зараз це всі ці робітники, особливо нелегали, які зараз в Італії на вулицю вийти не можуть без підтвердження їх легального статусу, вони зараз все це привезуть до вас. А ви готові? Америка не готова. Німеччина, Франція, Британія, Південна Корея, де, не вилазячи з машини, можна тест собі коронавірусу зробити. А ви готові? Та у вас машини має 5% населення. Всі інші користуються громадським транспортом. Ну, замість цього, патріотично налаштованих людей треба зібрати на площі, щоб вони там одне одного заражали, да? А сєпари з прапорами не ходять. А всі проросійські це шобло сидять собі, спокійненько, да, і чекають, поки ви повимрете, чи що. Я не знаю, розум є якийсь, логіка якась є, щось там ще залишилось? Чи вже все проспівали? Молитви не допоможуть. І наверху там ви не домовитеся, якщо тут не вистачає. Дякую за увагу.